Здоров'я дітей – одна з основних джерел щастя, радості і повноцінного життя батьків, вчителів, суспільства в цілому. Для України головною проблемою, яка пов'язана з майбутнім держави, є збереження і зміцнення здоров'я дітей та учнівської молоді. Організатором і керівником фізичного виховання учнів є вчитель фізкультури. Отже, перед ним стоїть важке, але благородне завдання – виховання в учнів високих морально-вольових якостей. До таких ентузіастів, професіоналів і фанатів фізичної культури та спорту належить подружжя мокринських Роман та Лариса. Завжди стрункими та підтягнутими їх можна побачити на заняттях з учнями на спортивному майданчику чи спортивному залі Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 імені Мельника. Вони систематично підвищують рівень своєї методичної підготовки, беруть активну участь в методичних об'єднаннях, у них взаємне відвідування уроків з наступних їх аналізом, творча підготовка до їх проведення. Подружжя Мокринських відомі в районі і своєю активною громадською позицією. Не одне покоління досягло успіхів у спортивному житті завдяки вчителям фізкультури Ларисі та Роману Мокринським. Протягом двох десятків років вихованці займають призові місця у спартакіаді школярів. Вчителі фізкультури мають численні обласні та районні грамоти і подяки. Лариса Федорівна удостоєна почесного звання «Заслужений вчитель України». У мене були чудові вчителі фізкультури. Звичайно, я у Володарці, в Володарському районі проживаю не так давно, то не знаєте, а все-таки хочу назвати прізвище. Це Яковлєва Людмила Михайлівна. Вона була для мене зразком і, певно, залишається зразком в усьому. А ще в мене були чудові тренери. Перший тренер з гімнастики Власенко Наталія Володимирівна, потім з легкої атлетики Новосілов Микола Семенович. І саме вони сприяли тому, що я знайшла себе, певно, в цьому житті. Я люблю фізкультуру, люблю діток, тому працюю в школі. Скільки років ви вже працюєте в школі? В школі я працюю вже 23 роки педагогічного стажу, і цього року у мене було ювілейне 10 вересня у Володарській школі номер 2. Лариса Федорівна, ви маєте можливість порівняти ставлення до спорту в радянські часи і в незалежній Україні. Що змінилось? Ну, я оптиміст по життю і розумію, що фізична культура у нас дуже важливий предмет. І потрібний предмет, але чогось так хочеться сказати, що, певно, трошки недостатня увага у нас для розвитку спорту, фізичної культури. В радянські часи було більше якоїсь такої обов'язковості, та саме ГТО для всіх. Зараз у нас і контрольні нормативи орієнтовні, і випробування не для всіх, і державних стандартів, яких таких нема обов'язкових для різних груп вікових населення. Ось. Але все ж таки спорт живе, фізична культура теж, дітки предмет фізичну культуру люблять і мають бажання займатися в спортивній школі. Добре, що у нас є хоч невелика кількість відділень, лише легка атлетика, футбол, баскетбол вже не існує, шкода дуже. Ну, що сказати, фізична культура – це те, що є частиною загальної культури суспільства. І за нею майбутнє. Лариса Федорівна, чи достатньо годин у шкільній програмі відведено на уроки фізкультури? Недостатньо. Кожен вчитель з будь-якого предмету скаже, що на його предмет годин не вистачає. Принаймні 3 години – це як мінімум повинно бути. А ми в 10-11 класі маємо 2 години фізичної культури. Ідеально це була фізична культура щодня. Я прагну, я мрію, щоб було 5 годин в тиждень. Ваше кредо або улюблений вислів? Колись це казала Ліна Костенко. Я долю вибрала собі сама. І що б у житті не сталося, у мене зовсім претензій нема до долі моєї обраниці. Вчителі переконані, що найкращою оцінкою їхнім урокам фізичної культури є посмішки і радість на обличчя школярів, які з великим захопленням долучаються до занять. Діти із великим задоволенням відвідують уроки фізичної культури, адже відчувають, що їх тут люблять, поважають та цінять їхні перемоги і разом долають негаразди. Тут їм допомагають бути здоровими та мужніми. У цьому ми мали чудову нагоду переконатися, відвідавши уроки фізичної культури. Того дня у Володарській загальноосвітній школі номер 2 з нагоди Дня фізичної культури та спорту в рамках Олімпійського тижня були організовані спортивні змагання за програмою Всеукраїнського фестивалю «Олімпійське величення». Завзято, старано і емоційно боролися за перемогу п'ятикласники. Yeah!
Цей захід учні запам'ятають надовго, адже отримали безліч емоцій, позитивних вражень. А рухливі ігри додали ще й здоров'я. З гарним настроєм та великим задоволенням закінчилися змагання. Цього разу фортуна була на боці команди «Олімпійці» 5 А класу. Ви перемогли сьогодні. Як далася перемога? Чи важко було перемогти? Було важко, але ми старалися. Які були найскладніші етапи? Останнє завдання. А чому? Не знаю. Взагалі команда молодець ваша була? Не сильно. Які тобі найскладніші етапи були? Передостання. Чому? Я не знаю, просто було складно. Складне завдання. Що для вас означає спорт? Спорт – це… Це правильний, правильний рух життя, і ми любимо ним займатися. Для тебе спорт що це? Це здоровий спосіб життя. Для тебе? Для мене це здоровий спосіб життя. У спорті можна повеселитися, і виграш – це не головне, а головне – участь. Як ви вважаєте, що не вистачило для перемоги, для вашої команди? Команди, щоб ми були всі разом. Команди, щоб ми були разом і одне одному передавали, як 4-5 А. Взагалі, що для вас спорт? Це бігати, стрибати, займатися спортом, віджиматися. Грати в ігри, баскетболи, футболи і різні. Я хочу всім подякувати, хто нас підтримував, учителям фізкультури і вчителям. Іншим. Класним керівником, так? 5 А клас дуже важкий, але на той рік і на другий ми їх порвемо. Правильно. Ви трошечки підготуєтеся, так, і все вас здасться. Ви любите спортом займатися? Так, я дуже люблю спортом займатися. Особливо Олімпійські ігри – це моя найбільша мрія. Я дивився Олімпійські ігри по Україні, мені вони дуже сподобались, і я тоді з того часу займаюся спортом. Важко давалася перемога? Трохи було важко, що давалася перемога, але ми старалися з усіх сил, і виграли. Для мене то також важко було перемогу, але ми з усіх сил старалися. Взагалі, які зараз враження, які зараз емоції переповнюють? Так, да, дуже велика, ми так раді, наш клас радий, дуже щасливий. Для вас спорт, що це означає взагалі, чи любите ви займатися спортом? Я люблю спорт, я також ходжу на танці, це також спорт, і ми там займаємося спортом. Я теж ходжу на спорт, їжджу в Білу церкву, на художню гімнастику, да. Дуже важко, але стараюся з усіх сил, вже 6 років там працюю. Ну. Які вже успіхи маєш? Великі, багато медаль, 2 кубка золотих. Веселими і задоволеними залишилися всі учні-вчителі. Такого роду змагання в котрий раз стали підтвердженням, що у школі ростуть сильні, спритні і сміливі. Тож бажаємо всім спортсменам тільки перемог, як на спортивних майданчиках, так і за їхніми межами.